тисячі британців взяли участь у щорічному чемпіонаті скотіння сиру, який пройшов у графстві Глостершир. Людей не відлякала навіть традиційно пасмурна британська погода. Переможцем чоловічих перегонів став 29-річний Кріс Андерсон, який скотився з гори з рекордною швидкістю. У жіночих перегонах кращою стала 18-річна Ківі Морган. Так званий сирний слалом – щорічний захід, що проходить у рамках свята весни на пагорбі Купера. Нині у перегонах беруть участь люди з усього світу. Походження такої дивної розваги достеменно невідомо, однак традиція існує вже понад 200 років.